із написом 35-річчя Чорнобилю. Звичайно, проведені урочистості за участю студентів медакадемії та за участю Чорнобиля з висадкою троян. Ну, звичайно, якщо нам це дозволить вимоги карантину. Крім цього, 26 квітня у приміщенні Полтавського академічного обласного українського музичного драматичного театру відбудеться фотовиставка 1986-2021 «Чорнобиль. За умови карантину». Фотовиставка відбудеться біля приміщення театру, якщо буде карантин, за неї не можна буде заходити. Також показ вистави сучасного драматурга Павла Ар'є «Чорнобиль. Зона 30 кілометрів людяності». За умови карантину буде відбуватися пряма трансляція вистави. 27, 28, 29 квітня готується показ вистави сучасного драматурга Неди Нежданої «Чорнобиль. Заблукані втікачі». Теж за умови карантину буде пряма трансляція. Полтавським краєзнавчим музеєм буде створено абсолютно новий продукт з серією коротких відеоінтерв'ю із колишніми воїнами строкової служби і з подальшим висвітленням його засобах масової інформації та соціальних мережах. Буде проведено прямий ефір із зали номер 15, який присвячений висвітленню подій Чорнобильської аварії. Також буде розміщено в Інстаграмі і Фейсбук. І публікації в соціальних мережах, напрацьованих за роки матеріалів.